Десантування безпарашутним способом та заняття на полігоні в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді навчання резервістів перейшли в активну фазу. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії працює Вікторія Андрушків. В 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді навчання резервістів перейшли в активну фазу. Вчора група бійців десантувалася безпарашутним способом. Інша частина резерву займалася на полігоні. Оперативний резерв першої черги – це люди, які вже служили в лавах Збройних сил України у різних родах військ. Гвинтокрил Мі-8, висота близько 15 метрів. Задача – висадитись та зайняти позиції. Безпарашутне десантування відбувається на системі «Канат-1». У бою такі навички знадобляться, говорить 28-річний солдат Федір Каченюк. Чоловік служив у десанті, але на Львівщині. Дане десантування мені нагадало, що я десантувався з парашутом 10 років назад. Враження дуже хороші моїх товаришів, всі задоволені даним видом десантування. Далі зрозуміло, що було трохи страшно для першого разу, але другий раз було набагато краще. Вперше висадився з гвинтокрила у такий спосіб колишній боєць Національної гвардії України Руслан Клейменюк. Сьогодні в мене взагалі емоції море. Мені сподобалось, було спочатку страшно, далі. Перший раз пустився, далі вже мені сподобалося, вже не так було страшно. Це більш морально тяжко, ніж фізично. Себе настроїв, спустився, все нормально. До зборів резерву 79-ї бригади загалом залучено понад 300 бійців. Вони з різних міст, різного віку, у різних званнях. Резерв розбили на групи. Поки одні опановують нові способи десантування, інші вправляються зі зброєю. Нова позиція 10 метрів попереду до бою. На даному навчальному місці ми опрацьовуємо одноманітність прицілювання. Це такий немаловажний факт, що повинен кожен військовослужбовець знати для цього. Ми, як ви бачили, ставили пулю на ствол для того, щоб вони зробили м'який спуск. Мало хто розуміє, як правильно натискати на спусковий гачок, і ми це вчимо. Для чого це потрібно? Потрібно це для того, що є, всі військові знають, коли ми на один міліметр совуємо ствол, на 100 метрах це виходить великі дистанції. Серед резерву є люди з бойовим досвідом. Юрій з позивним «Цвіток» воював на сході країни у 2015 році. Чоловік каже, навчання та відточування військової справи зайвим не буває. Насправді то дуже класно, що от нам дають змогу хлопцям отак не забувати, згадувати, відчувати щось нове. І навіть порівнюючи свій досвід у сухопутних військах, потрапивши сюди, я дуже багато вивіз, ось уже треті збори, дуже багато чого нового дізнався насправді. Навіть ті речі, які здавалися абсолютно зрозумілими, але те саме поводження, як тримати той автомат, і все це по-іншому. І з кожним роком все це досконалюється, і то треба знати просто. Через несприятливі погодні умови стрільби перенесли. Вони відбудуться днями. Збори розпочались 15 жовтня, триватимуть до кінця місяця. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. З початку року на Миколаївщині зареєстровано 2372 пожежі, з них 816 в житлі.
Миколаївські рятувальники нагадали жителям Інгульського та Корабельного районів міста, як запобігти пожежам у побуті. Не залишайте газові прилади без нагляду над газовою плитою. Не сушіть білизну. Не сушите білизну над газовою плитою. Не сушите? Ні. Газову плиту не лишайте без нагляду. Наприклад, там греється, не оставляйте. Ні. Грубки, каміни, печі та котли. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли господарям осель про необхідність перевірки справності опалювальних приладів до сезону холодів. Гарячі треба нагрівати, правильно? От гарячі водіти, щоб хоча б полметра, щоб тут було. Хорошо? Діма, смотри, за цю розетку взагалі треба присмотрити, хорошо? По можливості взагалі її не використовувати. На плиті нічого не оставляти, щоб нічого не горіло, коли ви пішли в магазин, наприклад, а ось десь горить. Где-то далеко в магазине, не напротив? Прекратила. Я понял. Ну, смотрите, приглядывайте за ним. Не греться, за счет вот этой вот плиты не греться. Да, Боже. Не оставляйте, и тут, чтобы было тепло, вы тут не оставляйте, хорошо? Не. Допомагали рятувальникам соціальні працівники районів. Переважна кількість проінформованих людей похилого віку. Довели до уваги громадян основні вимоги щодо належного протипожежного стану в домівках. Розповіли їм про всі правила протипожежної безпеки. Усього відвідали 27 домівок. Розповіли їм про правила використання пічного опалення, електронагрівальних приладів, заборону куріння у ліжку. Роздали научну агітацію листівки із зазначеним номером служби порятунку 101. Рятувальники та соціальні працівники проінформували 56 людей. Зараз слово передаю до студії «Нового дня». Мої колеги продовжать. Ми з вами зустрінемося в цій студії за півгодини о 8:00.